ми не передбачаємо, що буде якась незручність для пасажира. Буде не менше 3-4 стояти валідатори, тобто людина навіть і зможе передати карточку для того, щоб там сусід міг теж просканувати її. Можливо, десь під час такого великого навантаження і будуть якісь трошечки незручності, але ми ж пережили той час, коли стояли стаціонарні, звичайні, прості механічні компостери і не було ніяких проблем. Платні пасажири, вони будуть поповнювати свою карточку і, відповідно, через термінали, які будуть стояти щонайменше, напевно, 3-4 в тролейбусі чи в автобусі, пільговики, вони будуть мати спеціальні карточки з фотографіями, де вони, провівши через термінал, в нього буде списувати одну поїздку.